Адже музика не лише живе в мені, це є я. Коли на душі нелегко, я беру гітару. Світ хай собі живе за правилами, але мною керує серце. Ти знаєш, як це, коли ти чуєш ноти скрізь, і ця музика стає твоєю. Це живе в мені, я плекав ще в дитинстві. Мрію одну з головою в цю мрію я пірнув. Потрібна віра, сестро. О, мій Падре, він ще не дослухається. Він дослухається до музики. Тільки пісні, відмикай замки сердець. Не варто недооцінювати силу музики. Але отче, він ніколи не дасть дозволу. Я вже не проситиму дозволу. Якщо це твоя мить, ти не мусиш її прокавити. Її треба ловити. Сеньоре де ля Круз, а чи важко було вам зловити свою мить? Головне, що я вірив у мрію. Я нічого в житті не дістав даром. Я повинен був рухатися до мрії, обрати шлях і вірити в нього.